У змаганнях бере участь спортсмени 2002 року народження і молодші. Цьогоріч у чемпіонаті бере участь рекордна кількість команд для Хмельницького, розповідає головний суддя змагань Сергій Лозінський. Завжди було 10-12, тут 17. Це говорить про те, що діти скучили за баскетболом під час карантину, і вони хочуть проявити себе, хочуть показати на спортивному майданчику. В них палають очі, і це дуже приємно. Карантин суттєво вплинув на рівень підготовки команд, і спортсменам знадобиться час, аби відновити колишню форму, каже Сергій Лозінський. Трошки вони поправилися, відійшли від тої спортивної форми, зараз вони набираються форму, вони хочуть себе реалізувати. Команда Хмельницького політехнічного коледжу здобула 2 перемоги поспіль. У команди НВК номер 2 і спортивно-культурного центру «Поскирів». Капітан команди коледжу Олексій Нагачевський каже, перемогли завдяки досвіду. Особливо такого підходу немає, я там, якщо там якісь помилки, то вказую на них, підказую там. Наші стосунки дружеські, кожен одного підтримує, підказує, якщо щось не так. У гравця спортивно-культурного центру «Поскирів» Артема Левченка є особлива прикмета, якої він дотримується вже більше 3 років, відколи почав грати у баскетбол. Я завжди, коли виходжу на корт, я завжди так встаю і протираю кросівки. Ну завжди, це, навіть були б вони чисті, брудні, я завжди стою, просто протираю їх і все. Хмельницький політехнічний коледж і команда спортивно-культурного центру «Поскирів» зіграли з рахунком 6-5 на користь політехніків. Гравець команди спортивно-культурного центру «Поскирів» говорить, сьогодні їм просто не пощастило. Мені сподобалось, але от таке погана горіч, те, що ми програли. Думаю, що нам не вистачило удачі, може впевненості, тому що противники були набагато там старші, вищі, і це був такий дискомфорт трохи. Дата наступних змагань з баскетболу поки що невідома. Все буде залежати від карантинних вимог, розповідає Сергій Лозінський. Не знаю, будемо чекати. Має бути в нас чемпіонат міста починатися в жовтні місяці. Будемо надіяти, що він почнеться. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.